А тепер хочу вам представити та тепло привітати письменницю Міядарк Софія Миколяш. Дякую, пані Котрі. Що вже в другий раз сьогодні вона зачитує, мені дуже приємно чути про себе саме з її вуст. Це особливо знайти себе сьогодні в цьому приміщенні, в інституті, в якому я зрозуміла, де я маю рухатися з тою моєю писаниною далі групою поруч. І для мене особливо велика честь сьогодні знайти себе в цих стінах, особливо знати те, що це є перший живий публічний захід після карантину. І я неймовірно вдячна нашому музею, пані Мотрі і взагалі нашій діаспорі за те, що я себе змогла ідентифікувати саме на американській землі. Я неймовірно вдячна, ще раз велике вам спасибі за все. Скажіть, будь ласка, почнемо з того, хто щось читав трошки? Де? Ніхто ще нічого. Так, Борисі на Фейсбуку ніхто нічого не читав? Ні. Добре, значить, треба тут трошечки більше. Я просто можу зорієнтуватися. Я повернулася, як ви знаєте, з України. І окрилена, більш впевнена, що то покликання є справді мої. І слова, які мені приходили і приходять, не є просто слова. Було дуже приємно мати презентацію, особливо в той час такий, знаєте, крихкий, коли весь світ кришиться навколо. А я стала на ту дорогу, яка мені, в принципі, не є настільки знайома, тому що за освітою я економіст. До письма це дуже далеко, як на мене. Але в душі я завжди відчувала потребу писати, і я просто не розуміла, в якій змірі я навіть це в собі подавляла, тому що я вважала, що вона мені буде тільки заважати жити. Мені хотілося бути навіть майже такі такою, як всі. Я відчувала, що це, що до мене приходить, ті думки, ті розуми та філософія, воно тільки заважає, не треба так заглиблюватися сильно. З часом я почала читати набагато більше і зрозуміла, що все-таки читаючи того самого філософа Насіма Талеба «Чорний лебідь», «Антикрихкість», читаючи пана Процюка, письменника, золотого письменника України, між іншим, я зрозуміла, що те, що приходить, це не просто є записочки в телефоні, а мені треба іти з тим далі вперед. І коли усвідомлення таке прийшло, що я зрозуміла переформувати книгу, це був 2016 рік, і я доклала до такого свого інтенсивного життя ще університет, навчання в університеті тут, в Чикаго. І ви знаєте, що люди вживають різні методи для розслаблення, в тому числі і різні ззовні. В мене воно вилилося в творчість. Від того стресу, який я собі додала, я менше спала, і до мене почали приходити такі доволі серйозні думки, які я почала просто записувати. Тобто це пішло явище сублімації, так званої. Я про це тоді ще не розуміла, я тільки це усвідомила зараз, після 4 років. Що зі мною тоді відбувалося? Ну, воно досі відбувається. Так от, деколи в житті треба додавати собі більше стресу. І коли ми заставляємо наш мозок, який по природі своїй є доволі така на автопілоті, тому що всі дуже багато процесів в нашому організмі відбувається доволі таки без нашого активного керування. Коли ми додаємо собі більше стресорів, і коли ми активізуємо той мозок більше, ніж на середні статистичні відсотки, відбуваються дивні процеси, які, можливо, спочатку нам не зрозуміли, але воно є абсолютно того варте. І я сьогодні є дуже щаслива
розуміти, що ця книжка – це не є просто книжечка, ще одна видана для якоїсь сатисфакції свого его, а це є література, і мені це говорять люди, які є компетентні. І мене це, звичайно, надихає рухатися далі і йти тільки вперед, тому що, чесно, я вже більше, якось інакше я не можу. Мене сьогодні на попередній презентації питали на рахунок натхнення, на рахунок, ну, а на що взагалі, як так, не писати я не виявляю. Це є, напевне, природня якась потреба і життя необхідна. Мала я дуже цікаву зустріч в Україні, в університеті Грінченка, де професори взялися за мій твір і таки його добре, так знаєте, опрацювали. І мене це спочатку дуже злякало. А потім я була абсолютно заспокоєна, тому що та розмова, яку ми мали, люди розуміють його доволі таки адекватно. І це є люди незалежні, це є люди не з індустрії, а люди, які є незалежні спеціалісти, і вони це роблять чисто із-за своєї професії. І було мені сказано такі гарні, цікаві речі. Ви знаєте, є от такий відомий твір «Лоліта». Це є письменник Набоков. Він один з небагатьох письменників, які мали такий супердар. Він писав кольорами. Тобто він бачив слова в кольорах, і це його такий був особливий дар. Професор з університету Грінченка сказав, що я десь подібно пишу з залогами. Що воно в мене йде більше от в цьому напрямку. І мене запитали, чому так? Чому саме залоги? Я думаю, що та вся дорога, якою ми йдемо, ні один досвід нам не посланий просто так. І та робота, яку я робила на громадських засадах, і це спілкування навіть з тими людьми, які дітьми, молодими людьми, які мали обмежені можливості, хтось не міг бачити, хтось не може ходити. Ми дуже часто беремо такі прості речі, як Богом дане здоров'я for granted. Ми це так якось спокійно до цього відносимося, а для когось це є великий дар. І коли я дивилася на таких людей, я часто себе уявляла, що в мене я позбавляла себе якогось відчуття. Я уявляла, як сліпа. Що тоді робиться? Загострюються зовсім всі інші ресептори, як ти сприймаєш світ. Або уявляєш собі там різні такі інші форми. І воно мені помогло загостритися, напевно, загострити якісь інші рецептори. Тому воно вилилося в письмі також. І часто, щоб почати відчувати, треба себе умертвити. Щоб дійсно відчути, сказати: Господи, дякую за кожен день, який ти мені даєш. В східних народах є такий гарний, дуже такий гарний вислів, який звучить в перекладі: «Мертвому самураю нічого не страшно». Оце десь так. Десь на якійсь межі нашого життя ми мусимо, або ми відчуваємо стільки багато, що ми після того не можемо відчувати, або ми відчуваємо занадто мало, що нам треба щось з собою поламати себе і заново скласти. Цей процес якраз я пояснюю, хто переходить через таке щось подібне, може тоді отримати якісь такі надзвичайні дари, тішитися тим кожним днем. Також мене питали на рахунок: о, це так чудово все пройшло, це таке чудо з нами сталося. Ні, чудо не сталося. Чудо було в кожному тому дні, яким я йшла до того моменту зараз. Зараз це все дуже прекрасно виглядає, це є колосальна праця. І ще раз, кожен досвід, який місця мені в житті, він не був випадковим. І я дуже вдячна, що я сьогодні можу тримати цю книгу. Я знаю, що ще дві книги будуть, як мінімум, мною написані. І дякую всім вам, тому що я прожила пів свого життя саме в цьому середовищі, яке теж мене виховувало, яке теж мене ламало і складало. І я дуже вдячна за всі ті пережиття, які я мала тут.
І ця книга є унікальним, в принципі, явищем в нашій українській літературі, тому що вона є продуктом двох ментальностей. Пів життя я прожила в Україні з українським досвідом, і пів життя я прожила тут, в Чикаго, з цим українсько-американським досвідом. І чому мій дар? Питають часто. А чому такий псевдонім? Мені було потрібно для власної цілісності відділити моє творче начало. Не знаю, це було абсолютно теж природне, і прийшло до мене, так як прийшла назва твору, прийшов зразу псевдонім, мій дар. Ні, асоціація зі світлом, з позитивністю, з тим, що дає натхнення, дає життя, дар. Це такий самий правопис, як Євжана Дар. Це є рушійна сила, це є революція, це є сутінки, яка говорить. Те, що живе в нас всіх, два начала. Ми є повноцінні, це є в пролозі моєї книги, ми є повноцінні створіння. Два начала живе в нас. Ми робимо вибір. На кожен день ми робимо якийсь вибір. Або в ту сторону, або в ту, більше-менше. І про саму книгу. Для мене було важливо знати, що це є література, перед тим, як воно вийде в світ. Тому що книга є непроста, не типового формату. Я її хотіла зробити саме так, як я її бачила. І я знала, що без коронації слова, без якогось конкурсу, мені буде дуже важко її опублікувати. По-перше, я є нова для індустрії, нікому не знайома, я не є з бізнесу того, літературному, то не бізнес, то сфера. І якби я тут, не в Україні, і я зрозуміла, що мені треба сформувати твір, подати на конкурс. І волею долі я такий той конкурс отримала, в принципі, найліпше в моєму випадку, це був міжнародний вибір. Це був 2019 рік. Я дуже хочу подякувати засновникам, їх, звичайно, тут нема, але не згадати за цих людей, які 20 років працюють для української культури, і це є подружжя Лобушевих, пані Тетяна і пан Юрій, і які живуть на Флориді, між іншим, і які працюють і запалюють ті нові імена на тому схилі української літератури. За понад 20 років люди цим займаються. Це є фантастично. І знати, що я отримала перше зелене світло саме такого, від такого гатунку конкурсу, якому аналогів нема, він рахується, він вважається українським Оскаром для письменників. І мати міжнародний вибір, відзнаку, це було дуже-дуже почесно для мене, і воно мені дуже потім допомогло. Тому що процес один написання, другий процес подання на конкурс, третій процес видання книги. І спілкування з видавцями в Україні не є. І все-таки дорогу мені відкрила саме оця нагорода. Коли вже книжка майже виходила, ми зависли з публікацією через корону, як собі виявляєте, 3 місяці воно відкинуло нас, 6 місяців я шукала свого людину, яка дійсно зрозуміє, про що я пишу, чому я хочу це видати. Тоді 6 місяців мало бути, 3 місяці пішло на 6 з публікацією. І коли вже книжка майже, починається мандраж. І то такий серйозний мандраж, бо ти розумієш, що окей, це все дуже зависло. Я назвала книгу під назва першої частини «Невагомість». І дійсно, я потрапила в невагомість. Мені треба бути дуже акуратно з назвою другої книги. Я не хочу знов зависнути між Україною і Америкою на 6 місяців. Але коли я розумію, що вся ця книга виходить, вона буде жити своїм життям, до якого я, в принципі, над яким я контролю не маю. Я не знаю, як люди реагувати на ті чи інші речі. Тому що в книзі я говорю не про яке прекрасне небо тільки. Є речі, які... Я вам зачитаю сьогодні, ви трошки будете мати такий апотазі, ви відчуєте, про що йде мова. Це концентроване письмо, це письмо для людей, які хочуть думати, і яких буде то письмо побуджувати. Я дуже хочу, щоб ви відчували. Наразі я отримую дуже позитивні відгуки, і дійсно та енергетика, яка була заложена з мого боку в ту книгу, люди це відчувають. І це найліпше, що може бути. Тому що це не є мертва книга, ця книга буде мати якесь життя. Не просто колишитися на поличці.
Мені була потрібна передмова. Я знала чітко, я мушу мати передмову від людини, яка в тій галузі є компетентна. І не просто дасть мені ім'я, а скаже, знаєш, я сюди своє ім'я ставити не буду, бо це є, ну, не того рівня. Тобто, коли я просила Степана Кольцького, письменника, дати мені ту передмову, я просила, він зразу сказав мені, що ну, я не знаю, в мене нема часу, я подивлюся. Я попросила одного бути зі мною відвертим, у мене є 3 дні до друку. Якщо ви мені за 3 дні, ну, скажіть так чи ні, то я не ображуся. Але в мене в голові були різні думки. Я думала, якщо він мені не дасть тої передмови, я не знаю, чи я зможу надрукуватися. І я дуже вдячна за все, що в мене в житті сталося і чого не сталося. Тому що воно все було з великих причин, які я зараз більше розумію. Він дав мені передмову. Передмова, щоб ви розуміли, переважно це є 3 абзаци. Моя передмова мала 5000 знаків. Це є 3,5. Сторінки. І я вам дуже рекомендую, прочитайте ту передмову перед тим, як ви будете йти до мого письма. Воно вам дуже допоможе зрозуміти тканину і волокно мого твору. Воно вам дасть відчуття цілісності того письма, яке я зібрала в першу книгу. І тільки вам зачитаю про теньку цього передмови, щоб ви зрозуміли головних героїв. Є і герої, звичайно, але почнемо з героїв. Кілька героїнь роману – Ірина, Марина, Олівія – складають парадоксальне ціле. Це мозаїчне панно, процятковане і різними, і подібними жіночими долями. Бо ми, люди, водночас і різні, і навдивовиж подібні. У перших координатах втрачаються істотні відмінності між нами. Певна деперсоналізація, особистості, множинність, розпад і повне кесареве народження наших «я». От так коротенько, щоб ви розуміли, є 3 героїні. Звичайно, є герої. Є герої позитивні, негативні, з різними характерами, як чоловічі, так і жіночі. І дії відбуваються як в Україні, так і в Америці, як в світі видимому, так і в світі невидимому. Я використовую багато алегорій. Українське письмо не є типове для алегоричних образів. І це рахується вищим ступенем письма, чого я не знала в даний момент. Тепер я це знаю, але раніше, коли я писала, в мене не було. Я не аналізувала таких речей. Я багато читала, я вивчала, як правильно зробити з книжкою, але я настільки заглиблювалася в структуру самого, що є вище, що є не. Це було інстинктивно і абсолютно природно. Воно з мене виходило на одному диханні. Ну, думаю, що я, напевно, перейду трошки до читання, щоб дати вам трошки ще більше зрозуміти, про що буде мова. Є великі, є багато таких, знаєте, роздумів філософських. І я зачіпаю, я хочу, щоб кожен з вас задумався, що для вас особисто означає цілісність. Слово цілісність, що це значить для вас? Мені треба було, я вже казала, для власної цілісності відділити творче начало. Оце для мене було дуже важливо. Також є таке поняття як чистота. Що таке чистота? І я вам зачитаю коротенький уривок. Перед тим. Моя книга має 49 великих розділів. Коли я писала їх, і їх вийшло 49, я не вкладала жодної глибокої думки в нумералізацію. Я не заглиблювалася над символікою цифр. Це вже теж професіонали не бачать такі речі. І це теж вже пан Степан підловив. І що таке 49? 49 в нумерології – це є закінчення одного циклу і початок другого. В мене в книзі є алегорія про цикаду, співуча цикада, яка живе 16-17 років під землею, живиться в темряві, живиться темрявою. Тільки тоді виходить модифікація, перша йде метаморфоза, виходить на сонячне повітря, і йде друга стадія її розвитку, не фінальна. І тільки третя стадія, чи вона до неї дійде, чи ні, це друге питання, але тільки третя стадія є фінальна. От в мене пішов оце алегорія, перша частина. Невагомість, друга частина вийшла на сонце, так?
І третя частина буде ще щось. Досконалість, може та цілісність нарешті. Може себе нарешті знайдуть ті героїні. І він підсилив цю мою думку з тою цикадою. Я більше туди якось дивилася, не на номерологію. Але він тільки підсилив своїм таким висновком за цих 49, 649 і циклічність. Він тільки її довершив, я зрозуміла, що дійсно воно щось ми придумуємо, щось ми додаємо, щось нам дається. Ми навіть не усвідомлюємо, з яких причин воно деколи знаходить, то натхнення, та муза, то нашіптування десь там, як спиш, і мусиш встати і записати, що не було вбити. Так от, що таке чистота? Це героїні собі там говорять. А що таке чистота для тебе? Переважно я задаю питання. Ми вже на ти? Напевно, недоторкані з того першого снігу чи піску на пляжі, що без жодних слідів. Чи новонароджене буття? Значить, чистота є якимсь абсолютним поняттям. І не може бути чистим сніг чи пісок із відбитками на ньому чи доросла дитина. Ну чому? Я думаю, що може. Але вже не так цнотливо. Цікаво. Значить, до чистоти ліпше взагалі не доторкатися? Вона автоматично в розряді святого? Ні, просто чистота не є довготривалою, як і земне життя. А мить її хочеться продовжити. Якось увіковічити. Так і пам'ять наша має здатність додавати ефекти до того, що ми хочемо пам'ятати, та стирати все інше, чи не так? Це таке перше запитання в нас є. Щоб вам трошки дати зрозуміти, що твір буде трошечки глибший, ніж поверховий. До моїх читачів в Україні дуже промовисто говорив розділ 6 «Червоний карп». Це теж є алегорія. Я вам його зачитаю в повному обсязі, він великий. Зазвичай Марина починала свій день із прогулянки навколо озера. Її життя було наповнене комфортом, вишуканістю і холодною готичною красою. Під час ранкового обходу дівчина почула голос. А який смак морської води? Вона хутко роздиралася навкруги, однак всюди було порожньо. Нахилившись до води, побачила відображення червоного японського карпа, що хапав повітря. Своїми великими, наче наповненими філерами, губами варними. Ти мене не чуєш? Мені здається, я голосно говорю, як для риби. Кажуть, що воно має смак ваших сліз. Марина почулася приголомшеною. Жінка навіть ще не прийняла свої ранкові пігулки щастя. В інший день це б її ще більше здивувало. Але сьогодні Марина була готова до діалогу з картом, яким би дивним він їй не здавався. Так, Солена, ви мусите припинити це тут робити? Що саме плакати? Весна усе топиться. Це не я. А я чую смак твоїх сліз і без того, чи ти тут, чи ні. Цікаво, як це? Ти не ті запитання ставиш. А які запитання я маю ставити рибі? Обурено відрізала Марина. Значить, дід помилився. І з цими словами карп тільки розвернувся, ударивши хвостом, і пропав. Так само раптово, як і з'явився. Відображення Марини помножилися коло до половини. Вона оглянулася, ніколи нікого. Схопила голову руками в істериці, але так тихо. Зайшлася сміхом, ніби втрачає груз. Блискавкою дісталася зі своєї сторони маєтку і гайнула у двері, зупинившись лише біля дзеркала власної кімнати. Їй потрібно пересвідчитись, що вона побачить звичайне відображення тендітного стану та 24-річного обличчя, які зазвичай спостерігала. Там, у дзеркалі, все без змін. Все у нормі. Можна видихнути, подумала. Час збиратися на роботу. Мене чекати не можуть. У душ і вперед. До чого це все? Спокійно. Вдих, видих. Ще один день за мною. Крок за кроком, як каже Джек,
і у її тремтячих руках вже була склянка з водою і пігулками. Так що даю вам ще одну таку лінію. Марина, хто така Марина? Марина є молода дівчина, як ви бачите, 24 роки. Марина є усиновлена з України. І Марина є не в щасливому шлюбі з капітаном дальнього плаву. Далі я вам говорити не буду, вам не буде цікаво читати. Хто така Ірина? Ірина трошечки старша жінка, вона має дітей. Ірина, до речі, Марина не має дітей. Ірина має. А в деструктивній сімейній ситуації. Але позитивно є те, що мужчини не є тільки такі, в мене образи темні, є ще і світлі. І я вам обіцяю, ця книга була зануренням жіночою душу. Наступна книга буде більшим зануренням чоловічу душу. І чому таке стається з чоловіками? Чому ми маємо оті такі качелі емоційні, ми спостерігаємо різні ситуації в сім'ях, кого ми знаємо, кого ми не знаємо. Ці книжки є написані з метою покращити наше спілкування чоловіків і жінок, як на мене. Давайте я вам зачитаю про позитивного чоловічого персонажа, який в мене називається художник. Ну я ж не лишу вас так, без світла. Мені батько сказав, в наступній книжці більше Мія, менше Дарк. Кажу, добре, я погоджуюся. А ще один цікавий нюанс. Ірина і Марина, вони працюють всі в Інституті мистецтв Чикаго. І... Марина, то яка квітки малює? Ірина, до речі, Марина, до речі, вона працює, знаєте, в житті деколи буває такі ситуації, вона працює в реконструкційній відділі, в реконструкцію робить кожен день, а своє життя сімейне докупи поскладати не може. Такий парадокс. Це теж в цьому є символіка. Вона працює з мертвим мистецтвом, яке вона робить живе, а вона не може працювати з живим, який є мертвим. Ці образи взяті з реальних людей? Ні. Ні в якому разі. Це все світ цього високого мистецтва. Трошки. Має фантазія дуже буйно розвинена. Так от, художник. Усе приходить у свій час чи ні. Невидимий ланцюг подій тягнеться впродовж життя людського. Усі цятки важко спулити докупи, бо ніхто не знає, котра з них може стати фінальною. Тим і цікаво це веретено. Головне не втратити свого голову та спраги до життя відіграю. Ми спочатку приносимо свій дід вазу, дім вазу. Робимо це без жодних гарантій, що будуть подаровані квіти. Робимо імпульсивно, бо сподобалася річ для окраси інтер'єру. Або з надією, вірою побачити чудові квіти в ній. Вибір за нами, як завжди. Ваза красуватиметься в будь-якому разі, та водою наповниться, як з'являться живі квіти. Чи подарунок, чи купимо нам. Той день, коли червоне переходить у біле, і біле змінюється всіма кольорами спектру, народжується галерея. Є люди серед нас, здатні побачити красу не в тому часі і не в тому місці. Саме такі першовідкривачі дають підглянути нам на нас самих, замерзлих і онімілих. Художник був саме такою людиною. А далі будете самі читати. Там такі речі, що я не можу зараз тут все читати. Я жартую, звичайно. Хочу просто встигнути більше вам дати, щоб ваша уява теж якось працювала. Зачитаю вам вірша. Моя книга поєднує собі прозу і вірші. Друга, можливо, буду окремо робити, не знаю, я ще не придумала, але мені говорять, що краще для перекладачів або ти робиш прозу, або вірші. І вірші я пишу теж, як з прозою в мене бавлюся з запахами, а вірші в мене бувають такі, що я бавлюся, я в словах бачу слова. І коли я їх виділяю більшими буквами, і ви тоді їх читаєте ще раз вірші, ви вловлюєте нитки, там як окрема йде нитка.
Вірш називається «Borderless Substance». «Borderless Substance» – це субстанція без кордонів, без меж, без liquid, так? Fluid. Ми – субстанція, майже вода. Та вода, що Іоанна хрестила, і ходила, і виходила з Йордана, і торкалася Духа і Сина. Розливає життя нас по келихах глибокого кришталю, розфасовує в тару свою. Хтось ніколи не стане метеликом, хтось розквітне в чужому краю, хтось залишиться при грошах, хтось за слово хопиться більше, хтось любитиме до кінця, тільки зрадять, напевне, більшість. І не наче по неволі ми граємо у більярд на місячному полі. А я все гадаю. Чи пам'ятаєш ти мої долоні? Де став на небесах зіркою небіла тлоні? Не видно емоцій, так, не видно емоцій. Ще хотіла вам сказати, о, є, ви пам'ятаєте, я зачитувала про Карпа, і там згадувався якийсь дід. Дід є як алегорія істини, світла, проекції на ці всі речі. Хтось може сказати Бог, бо божеподібне начало. Трошки про діда пасічника. Дід пасічник. Старий дідусь, увесь вбраний в білий льон, порвався коло вулики. Криси солом'яного капелюха розлого звисали літаючим диском, а довжелезна борода молоком котилася аж донизу. Теплі промені розходилися хвилями від старого, як від сокровенної свічки. Марина відчувала як неймовірний затишок та добро, залічені секунди наповнили її середину. Навіть споглядаючи за плавними рухами цього діда, вона відчувала спокій, який ніколи раніше не переживала. Доброго ранку! Бог в помічі! Вирвалося з її уст. Доброго і тобі, дитино! Зверніть увагу, дитино. Це є типове лемківське слово діалект. Доброго ранку і тобі, дитино, відповів дід, піднявши поморщене від часу обличчя, що наче яблуко, печеним яблуком усміхнулося. І розрізи його очей стали зовсім тонкими щетинами. Дивно, що ніхто з них не боявся бджіл, які кружляли та не кусали. Білий дід не мав жодної сітки на капелюсі. Вони наче його діти. А тому йому не треба було берегтися. Марина не втрималася і по-дитячому запитала. Дідусю, як бджоли не кусають вас? Ви ж їх мед забираєте. Дідусь знову кинув оком та трохи заскочив Марину і промовив. Думаєте ви забагато. Забагато аналізуєте. Усе справжнє в житті сліпа довіра. От вони знають. І подивився на Бога. Тому і живуть, як мали б люди. Марина почервоніла, сама не знаючи чого. Дід філософ, подумала так. А хто я, діду? Я бачу тебе як прозору скляну сферу. Скляну та ну прозору, з сарказмом промовила. Вітер знову зірвався, ніби міражем стер у пасіку за лічені секунди. Вервернулися довгими косами. Змелий діда і його бджіл. А її вже нічого не дивувало. Знову рвонула додому, хутко зібратися на роботу. Так, що ми ще почитаємо? Олівія. Олівія є зовсім молода, і хто знає, чи вона навіть є в їхньому часі. Вона є в Україні, вона є в
підлітком, який спробував закінчити життя самогубством. Я це говорю з усмішкою. Але це є лінія Олівії. І це, я сьогодні про це не буду говорити, так само, як я не хочу зачитувати такі, знаєте, важкі уривки, а я не хочу, щоб у вас складалося враження, що, Боже, ця книжка така тяжка. Ну, воно все заходить адекватно з того, що я чую, все добре, все з насолодою, скажімо так. Я хочу ще сказати про невагомість. Невагомість – друга така алегорія, не друга, а додаткова. Наше з вами життя в еміграції може бути як невагомість. І тут, там, і там. У мене асоціативне мислення. Я була в ресторані в Україні. До речі, як я була в Україні з цим своїм, з своїми презентаціями, я оголошувала розіграш одної книги. І я запитала, подала фотографію. Франківські люди будуть знати, про що я говорю. У нас є такий ресторан «Легенда» з панорамою біля ринку наверху. Ні одна людина не написала назву того ресторану. А фотографія була не з верхнього поверху, а з того там, де закрито, не з тераси. І там такі цікаво, я дивилася, як ми з сестрою прийшли, як я була хресною мамою у своєї похресниці. І ми прийшли в той ресторан «Зима лютий». І я дивлюся на підлогу. Вона мене так якось захопила, як втягує в себе. Чорні білі квадрати. І келих стоїть, такий гарний келих стоїть з вином на столі. Така, як 3D-ефект, десь там лялька, колона і лялька така, теж дуже гарна, такий вінтаж. І ця лялька ніби як в тому келесі. Я так подивилася, мене якось так надихнуло, зразу прийшло, прийшли слова. І я вам зачитаю коротенько, що було. До речі, вам говорили люди, як... Ви чули від людей, як кажуть, як я тебе розумію? І скільки раз дійсно ці люди вас розуміли на всі 100%? Якщо навіть було кілька, то вже великий шанс. А хтось щось хотів сказати про це? Добре, я зачитаю вам цей уривок. Він коротенький, але думайтеся, відчуйте енергію. Біле, чорне. Як я тебе розумію? Чорне, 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 біле. Лялечка вкилась. Опухлому, прозорому, на стрункій ніжці, перфектно, порожньому. Саме так хочеться, мається, мариться. У вакуумі простору, без кисню чи з ним. Зрештою, це не так і важливо. Вже тут, не тут. А там, не там. Чорне, біле. І продовжуючи тему еміграції, алегорії невагомості, я зачитаю розділ, який називається «Корінням у небо». Виявляється, і каміння має свою ауру. Крига озера, що вчора, ще вчора така міцна, раптово почала здавати свої тили. Уже чітко виднілося 3D душу каміння, що нагадувало розмиті іміджі на китайських каналах з часів шкільного дитинства. Тепер видно, як поступово нашаровувалися на них лід, що зараз стануть від свяхів теплого дощу, який перетворював все озеро на парне заколісся розп'яття. Тук, тук плав. Глухо линуло десь із його промерзлих нетрів. То певно душі шукають шлях назад з нашого, до нашого світу, оговтавшись, що заскоро пішли. Що більше в людині світла добра, то менше поганого вона бачить в інших. Ілюзії є небезпечні, оскільки не мають недоліків. Коли випадають два понеділки на тиждень, і туман стелиться дорогою додому, а в 9-й годині вечора келих сухого червоного вина стає доброю вечерю. Подумки рука все ще так само пахне ним. Тягнеться за цигаркою. Ірина валанзала до лівого берега, іначе марила в гарячці. Вибрала? Ну що, цей берег тобі більше до вподоби?
почула це від пасічника, який щойно голограмою матеріалізувався, і не розгубилася з відповіді. Запитувати таке є рівноцінне тому, що болить більше. Тіло, яке душею на березі дитинства, чи душа, що тілом заземлено на чужому подвір'ї. Ти готова. Ти виросла. Ти вижила. От так і вчаться пускати коріння в небо. Все знову посіялося. Мені є питання. Будь ласка. Щодо тої частини, що біле, чорне, ага. Чорне-біле. Як довго ти знаєш, як багато ти читала Лесю Мудрагу? Я з Лесею познайомилася цікаво. Як я взагалі вийшла на Лесю Мудрагу? Я не довго її знаю і я не глибоко знаю її творчість. Першу книгу, яку я взяла, це є «Поміж з жіночих твоїми». Я з нею зустрілася буквально в Києві, як ми їхали вже з Києва на Франківськ. Цікава історія з Мудрагу Лесею. Я про неї знала через абсолютно іншу людину на коронації слова. Одна з письменниць дякувала промоутеру. Є така Альона Лазуткіна, вона крупна і русскомовна, але разом з тим вона виходить зараз на український ринок книжкою. Вона є доволі така компетентна і дуже професійна людина. І я брала курс. Я багато вчилася перед тим, як видати свою книгу. І карантин він мені дав таку можливість, бо все було онлайн. Взяла курси, я досконалювалася, я думала, як я буду промоутити книгу, як я буду її докупи складати, тобто всі техніки, як комунікуватися краще з видавцями. І я собі ходила, збирала оці такі шматки мені потрібної і важливої інформації. І якраз оця жінка, вона був книжковий агент, вона мені сказала про Мудрак як особу, яка теж пише вірші і яка робить монетизацію віршів. Тобто є конкурси, де ти подаєшся і ти отримаєш за це кошти, якщо ти виграєш. Вона мені її подала і тільки так я знала про Мудрак, і тільки так я почала з нею спілкуватися. Це, я не можу сказати, що я з нею познайомилася. Вона мені дуже імпонує, вона це дуже цікава жінка. Енергетична. І я почала читати цю книгу, і я закупилася. Там є дуже цікаве, я рекомендую, хто хоче трошки. Навіть на інтернеті можете, вона дає живі шматки свого матеріалу, і вона зачитує. Дуже цікаво, там є така алегорія про панчішку. Така жіноча, жінки зрозуміють. Дуже-дуже так цікаво. Які ще є запитання? А ви які знаєте? Твої краще не питання. Ох, інтригуєте, пан Володимир, інтригуєте. Сергійка, я знаю з власного досвіду, якщо ми пишемо, то ми пишемо з того, що ми переживаємо в житті, або з того, що ми черпаємо ззовні. Яка з тих трьох жінок найбільше ти, і хто тоді ті дві найбільше? Я уникаю асоціації з... Я, напевно, мала. Там є образ мала, це є дитинство. Там дуже багато є звону дитинства. Бо це сфальсифікувати ту частину є важко. А вже по ходу зрілого життя, коли ми маємо усвідомлення себе, ми спілкуємося з людьми, дуже легко. Тут ти собі поєднуєш, ну, одне, друге, третє, ну, бо не є етично змальовувати з будь-кого живого, робити з нього якогось там пар'єрку, що це, ну, вважається, це не етично. І мала це я. Десь так. Не на 100%, так 75%. Десь так. Вони всі, ви знаєте, яка реакція у жінок, що вони кажуть, мене ваша книжка знайшла в потрібний момент. Мені здається, що ви пишете про мене. І це дуже-дуже багато. Коли в мене є розділи, розділ називається «Одинокість щастя», здається. І оце жінки реагують на це так. О, мені здається, ви про мене стали. Знаєте, це... Я отримую велике задоволення, коли я чую таке. Тому що я писала для кожної мови. Про нас. І це добре, коли люди
не відчуваємо, що це якесь інородне, воно так якось заходить. А було таке сприйняття, якого ти зовсім не очікувала? Скажімо, ти писала, ти мала на увазі одне, а люди просто сприйнялися. Причому це люди з індустрії, які вважають, що вони є професіонал. І саме завдяки пану Степану все було так чітко поскладено. Тому що не завжди люди є на своєму місці. Не завжди люди. І деколи такі, знаєте, не дуже професійні люди, вони спотворюють, ти починаєш себе заперечувати. Виникає self-doubt. Ти починаєш думати, о, може то дійсно, то я то щось. А мені пояснили, що ні, ця людина просто не розуміє абсолютно нічого в мистецтві, в літературі. Це просто її, вона має свої тригери. І от вона реагує на ті речі на надзвичайно низькому, непрофесійному, особистому рівні. І мене це дуже заспокоїло. Мені сказали, ти маєш бути готова до всяких реакцій. Якщо ти вибрала цю дорогу, готуйся, дівчинко. І єдине, що мені було наказано, бути собою. Це перший раз в житті мені говорять бути собою. І я є собою, нарешті я можу бути собою. Це фантастичне відчуття. І якщо в мене піде реалізація так, як я собі то хочу, то я є дуже щаслива людина. Я думаю, що ця праця моїх ці наробки, вони покликані до чогось більшого. Знайти себе іншим. Я би дуже хотіла. То є велика місія, велика відповідальність. І мене тішить, що мене батьки підтримують, що мій чоловік адекватно розуміє все. Це великий мій чоловік почав читати на українській мові книги. Деякі речі було боляче бачити, бо він каже, Софія, я не знав, що ти настільки тонко відчуваєш. А я з другої сторони не знала теж. При написанні першої, що чоловіки теж можуть надзвичайно тонко відчувати. Мені здавалося так, знаєте, таке от типово сформовано, що. Тобто в нас є дуже багато кліше. Ми самі собі любимо ставити рамки, ми дуже є такі judgmental. Ми любимо і себе їсти, і когось особити оговорити. Це все треба. Я не моралізую, я не нав'язую жодної ідеології. Будьте собою, майте своє сприйняття, читайте більше книжок, які заставляють вас думати. Бо в мене сталося так, ця книжка би не існувала, якби я не відчула впевненість від цієї книжки. Мені ця енергія, яка була в цій книжці, до мене заговорила. Це є книжка «Бийся головою до стіни» Степана Процького. І то, що він мені потім дав цю перемогу, і то, що він настільки по-людськи до мене поставився, це... Чудо не сталося, бо я до того йшла, але чудо ще раз, чудо було в кожному тому дні, коли я не зламалася. А ви знаєте, всякі ситуації в житті є, але життя ламає. Нам вже, я так дивлюся, вже 10 хвилин по 5, і ми трошки пізніше закінчили, значить я ще вам зачитаю один такий цікавий вибочок. Я згадувала, що дві героїні працюють в нашому арт-інституті в Чикаго. А це її сьомий розділ, називається «Зіткнення». І я вам хочу зачитати. Уривок. Ранок святкував повній сонячній глорії. Навіть леви сьогодні видавалися особливо закучерявлені та повесняному зелені. Цей уривок я не читала в Україні, тому що їм, напевно, би мало що. Ми розуміємо, про яких левів я веду мову, вона є ближче. Ірина, як завжди, мчала поспішаючи. Та нині їй захотілося спинитися і закричати буйні гриви її вірних друзів-співробітників. У домашньому офісі жінка мала їхню мініатюрну копію. А чому і не одягти їх в українські вінки з живими квітами та стрічок? Блискавкою майнуло в її голові. Це було б чудовою ідеєю акції до українських днів. Для когось з організації «Діаспори». Може, фандрейзер комусь зробити саме тут? Як я раніше про це не подумала? Оригінальненько, символічно, дешево і зі смаком, дешево це щодо вінків. Рент приміщення Чикаського арт-інституту.
Навіть із моїм дискаунтом посібника обійдеться не дешево. Ой, і що тільки леви, ці леви не перебачили за ці роки. І шоли від Cubs, і Black House, бейсболки Сакс, різноманітні майки-шалики, різдвяні вінки з прикрасами. Треба поцікавитися про дозвіл. Уже планувала жінка. Заговорила, правда? Не дякуйте! Можливо, було ще якісь запитання, я з радістю відповім. Василь. Коли людина прочитала цю книгу, яка твоя мета? Щоб вона стала добрішою, мудрішою, чи вона почала вірити в Бога? От твоя місія така, от що вона прочитала і оцим пройнялася, що це мало бути? Чи для мужчин, чи для жінок? Я хочу. Я не ставлю собі таких великих... не маю такої великої мети. Я хочу, щоб коли жінка дивиться в очі чоловіка, вона дійсно бачила його. А коли чоловік дивиться в її очі, він дійсно бачить її очі і що в тих очах є. Все, що я хочу наразі. А все решта, воно має допомогти людям просто задуматися оце. Бути в момент зараз тут. Тому що родина, вона безкінечна. Життя є надзвичайно, особливо в Америці. Життя є швидке. В Україні зараз життя є дуже подібне, тому що глобалізація стерла всіх. Ви бачите пандемію. Пандемія – це є дійсно такий побічний ефект глобалізації. Це показало нам, що немає ніяких кордонів, то, що ми собі думаємо. Нема кордонів, їх вже давним-давно стерли. Не тільки в віртуальному просторі, соціальних медіа і в інтернеті, але й насправді в географічних широтах. Нема меж. Межі тільки тут в нас. Оці межі має ця книжка допомогти забрати. І блоки, і фільтри непотрібні, насаджені. От десь так. Марійка. Софія, я хочу вам дуже подякувати, висловити захоплення. Багато з нас приїхали, більше на такі самі роки, і майже всі добув якихось матеріальних статків. Дехто пішов, щоб здобув освіту, дехто ще почав займатися громадською діяльністю і доброчинністю. Ви зробили все те, як стали творцем і примножуєте нашу вже теж спадщину культурну і мистецтво. Це заслуговує захоплення і наслідування. І ще в мене таке два запитання. Чи ви думаєте, як вишити по-англійськи, чи є таке в планах? І чи які ваші улюблені твори, чи є у вас такі твори, що їх перечитуєте просто, щоб розслабитися? Дуже дякую за всі слова, так розказували мою сторону. Я вважаю, що це книжка. Знаєте, в Україні я зіштовхнулася з таким, це типове, думаю, нікому Америки не відкрив. Нас приймають з еміграції або як кошельок, а друге сприйняття – це ти зрадник. Ну що ти там? І коли я написала цю книгу, я приїхала в Україну, я зрозуміла, гей, я таки щось даю вам назад. Не в матеріальних допомогах, а це є щось набагато більше. Тобто в мене як було настільки приємне відчуття, я не усвідомлювала того настільки. Але оце те, що ви говорите, Марія, насправді це є правда. Я щось даю назад, то, що компенсувати важко. Бо покинувши Україну, ніхто не зрозуміє туги іммігранта, якщо він не є іммігрант, це виключено. Як я тебе розумію? Так, ти мене розумієш. Так що дуже дякую, що за ці слова ваші так. Мені приємно. Я знаю, що це сама, я цього не зробила. За мною стоїть мій рід. Я відчуваю енергію свого роду, я відчуваю енергію України, я відчуваю енергію цієї землі також, тому що ця земля мені теж дуже багато чого дала. Самоідентифікація пішла саме тут. Я не думаю, що я була настільки українка, будучи в Україні. Це парадокс. Але це так і є. І тому дякую ще раз. На рахунок запитань, що ми... Чи по-англійськи думаєте, пишете, плануєте, які улюблені твори, чи такі, що ви перечитуєте багато разів? Англійська версія книги обов'язково буде, я на це працюю. Так само я зробила колосальну домашню роботу ще, як я подавалася на конкурс.
Я маю надію мати перший результат, ще не буде книжка, але вже будемо мати, вже в руках можна буде мені щось потримати до кінця року. Я працюю з високоякісними лідерами індустрії, скажімо так, які вміють робити високохудожні переклади. Це саме те, що мені треба. Мені не треба просто переклад, бо просто переклад я дуже, дуже просто зробити. Мені треба, щоб це була література на англійській мові. Воно сприймалося з цією милозвучністю, максимально передано все, що є тут. Буде проблема з віршами, це мені сказали вже в інституті Грінченка, що от ми зауважили, у вас ці вірші, там літери великі, там інші слова, кажуть, good luck for your translators. I'm like, okay, cool. Тому рекомендують психологічну прозу, екзистенційну прозу, як класифікують мій твір. Робити окремо вірші і окремо, ну я цих всіх деталей не знала. Я ще раз кажу, я собі даю великий кредит, що я це самотужки втнула зробити, тому що це не є так легко. І я хочу переклади. Переклади це для мене надзвичайно важливо, тому що це те, що я віддала Україні, це прекрасно, але про Україну мають знати. І про тонкощі нашої душі, і про наш менталітет, можливо, модифікований, але все одно. Так що так, мені це дуже важливо. На рахунок творів, які я перечитую, я можу перечитувати Насіма Талеба. Я не можу сказати, що вони мене дуже релаксують, але я люблю його читати, його філософія мені кожен раз навіть деколи по-іншому заходить і по-іншому говорить. Я люблю «Чорний лебідь». Пандемія є одним з яскравих прикладів ефекту чорного лебідя. Так само і те, що я роблю зараз. Світ навколо валиться, я їду в Україну презентувати книги. Люди добрі. Це теж є яскравий приклад чорного лебідя, ефекту чорного лебідя. І ще раз, те, що має статися, воно станеться. Те, чого немає, буде, його не буде. Я настільки спокійно до цього всього відносилася. До всіх цих перипетій і випробувань. Life is a journey. Треба вміти тішитися всім, що приходить. Ще є якісь запитання? Можливо, ми вже... Скільки часу зможемо насажити? Два роки. Я не контролювала на початку цього так сильно процесу, воно мені приходило. Я була в університеті, пішов оцей накладка цього стресу. Університет у 2016 році зрілий рік, купа всього в руках. І цей університет по 10 годин покарання метро. І в мене пішла оця сублімація, як вже я тепер знала після 4 років, що зі мною діло. Це ефект сублімації, коли йде оцей вихід такий творче. Зараз я працюю активно. В Україні мені було, я вибрала цей шлях, я відчула, що він вибрав мене, я усвідомила і прийняла 18 липня. Тобто від 18 липня, це теж так трохи смішно, бо кажуть, що такого не чули, що письменник себе міг конкретно сказати, ото моя дата народження як письменника. Я це відчула дуже чітко, і в мене великий процес психологічний було дуже надзвичайно емоційно, тяжко. І я дуже завдячую письменнику Степану Кроцюку, цьому неймовірно світлій людині. Він мені поміг перейти через ці емоційні качелі, тому що це не є легко. І я зрозуміла, що все-таки це є справжнє, це не є в моїй голові, це є справжня річ. І наступно я працюю активно зараз в Україні, мені було важко трошки писати, бо ви самі бачили, це було просто нереально. Я приїхала тут, і я маю надію, що в мене зараз буде трохи часу просто закритися, сісти і писати, тому що є багато нотатків, я зробила. І в ідеалі до кінця року я маю здати книжку до редакції, щоб її відредагувати. І читачі просять активно з України, хочуть ще коли. Так, це не зупинить, це не буде ще. А що скажи, чи в жовності дитинці, то так не збула така? Це ж мене трохи... Так, воно проходило. Це дар такий, все ж таки, Божий якийсь дар. Я думаю, так. В нас це було в родині, воно йшло за нами по роду. Просто ніхто не реалізовувався. Моя бабуся писала вірші. Друга бабуся в мене була дуже талановита, вона була дизайнером, вона шила речі надзвичайно красиво.
У мене батько віршує, батько пише прозу. Просто ніхто, мама теж мене дуже тонко відчуває, вміє гарно так слова теж відгукати, побавитися зі словами. Просто ніхто не реалізований був з тих чи з інших причин. Але я думаю, я перша, але я не останню. Ти їх зібрала в конкурсі, так? Ви знаєте, я така та проривна сила дійшла до тої точки кипіння, і воно мусило вийти на в світ. Так якось так вийшло, що на мені то так. Це дуже сильно. Я дуже вдячна, бо це є направду, це є рідкісне явище. Я це відчуваю, що це. Дякую. Поки що адекватно. І мене це дуже тішить. Є читачі мужчини, які, до речі, прочитавши цю книгу, мене сконтактували, що перед моїм від'їздом вони хочуть замовити більше для саме для їхніх жінок, щоб вони зрозуміли себе краще. І щоб жінки себе почали шукати, бо це так сформульовано. Мені це сподобалося. Але я все не говорю, це є тільки перша частина, не треба забувати. Є друга частина, є третя частина. Так що тут я більше заходжу в жіночі, а далі ми будемо рухатися трошки іншого напрямку. Щоб воно було цікаво, щоб воно примало захоплювало і було більше для широкого кола читачів. Де подається ваша книжка? Наразі книжка є зі мною. Моє видавництво «Світ успіху» має книгу в них, вона є на Фейсбуку, до речі. Зараз я підписую контракти з іншими, це є «Книгарня Є», це є «Якабу», ще якісь платформи. Тобто йдуть переговори, ми робимо домовленості, щоб усі послували. І в Америці, як я тільки, продавати в Америці, то тільки через мене. На українській мові, бо інакше, я не бачу змісту в тому інакше, тут тільки на діаспору розраховуємо, українською мовою більше ніхто не спілкується. А як вийде вже версія на англійській мові, звичайно, що це буде і Amazon, це будуть онлайн, без принту, такі продажі, і, звичайно, принт, я люблю принт, я люблю тримати книгу в руках, знаю, що багато хто теж так любить. Чи готується аудіоформат? Я думаю про це. Мені подобається, як, до речі, от хто мене розслабляє, мене розслабляє Едгар По. Це деколи просто якось так навіть дивно. В такі моменти я люблю Едгар По, і я люблю дуже-дуже сильно Куель. Мені подобається, але я не можу сказати, що він нас не розслабляє. Не знаю, що це Куетя. І перші, хто прочитав книжку, це було ще перед видачею, хто прочитав мій манускрипт, дві однокласниці, і вдвох була реакція, що «Вау, ти Куелі в спідниці». Я кажу, не кажи мені, кого мій брат його Куелі не любить. Я дуже боюся, щоб мені почали це говорити, тому що це не є ніяке наслідування когось. І коли мені сказали за ці запахи із Набокова, я, о Боже, знову якась асоціація пішла, знову якась асоціація. Все це буде. Так, але всі ми пишемо, знаєте, є стільки-то букв, стільки-то слів, і ми всі з ними бавимося. Просто стиль в кожному напоїти. Нам, друзі, треба закінчувати. Я би ще хотіла дати слово пані Мотрі. Пані Мотрі ще нам хоче щось оголосити, я пам'ятаю. Я хочу ще подякувати раз всім вам присутнім. Зараз ми зможемо після слова пані Мотрі заключного піти в другий зал. І кого зацікавила книга, хто хоче її придбати, вас придбати. Маєте можливість. Я вам дякую ще. Дякую. Українського інституту модерного мистецтва
і запросити вас приходити частіше. Ми маємо дуже цікаві виставки, концерти, доповіді. Я? Окей, супер, я вам дякую.